Дія четверта. Верхогір'я. Стрімчасті шпилі, до них надпливає хмара і спускається на виступі скелі. З неї виходить Фауст. Фауст, вбачаючи внизу пустельні урвища. Ступаю я на верхогір'я бережно, пустивши хмару птицю. Що так лагідно несла мене широкими просторами. Вона від мене звільна, віддаляється і на схід сонця лине вдаль, клубочучись, за нею вслід мій зір біжить захоплено, пливе вона хвилюється, міняється, формується, стає чудовим видивом на сонячній перині спочиваючи. Жона якась ввижається божественна, Юнона то, чи леда, чи Гелена там чарує око вродою величною. Ой, леле, образ тане, розпливається, зливається з верхів'ями далекими, Великий смисл минущих днів нагадує. А вколо мене віє світле марево, лиліє прохолодою, голублячи, і легко й плавно, вгору підіймається, і там стає новим знадливим образом великого святого блага юності. Скарби мого серця прокидаються, любов аврори згадую, окрилено, і перший милий погляд. Ледве вловлений, що згодом засліпив усіх клейнодів блиск душевною красою, любо сяючи. Видіння те, в ефір ясний здіймається, І несе з собою краще все, що є в мені. Нагору ступає чобіт скорохід, за ним другий. Із них зіходить Мефістофель. Чоботи крокують далі. Мефістофель. Оце махнули те, що треба. Але скажи, навіщо ти якраз сюди спустився з неба, в ці звори повні жахоти? Я добре знаю, урвище це скельне, було тут з первовіку дно пекельне. Фауст. Тобі казок ніколи не бракує, але мені безглуздя не смакує. Мефістофель поважно. Коли господь, завіщо не питай, нас вигнав з неба вглиб у земні надра, де з центру, розогнівши з краю в край, Розбурхано палає вічна ватра, Жилося нам не дуже зручно, звісно, і гаряче, і боляче, і тісно, давай чорти тут кашлять, дмухать, хукать, хропти й сопти, з усеї сили пукать, аж сіркою все пекло засмерділо. Ото був газ, несосвітенне діло. З усіх усюдів так і напира, потріскалась гладка земна кора, все обернулось догори ногами, з під верхом став, горами стали ями, так деякі учені, круті верть, в теоріях все ставлять переверть. Як ми звільнились з темного затвору і вирвались на свіжий дух, на гору, все це була велика таїна. Пізніше людям відкрилася вона. Фауст, вдивляючись в громаду гір ньому, я не питаю, звідки і чому. Природа, що сама себе створила, і землю всім, що є на ній укрила, звела шпилі і вирила яри, поставила тут гору до гори, там пагорби вже лагідніші схили, а там долини. Тихі їх змінили. Радіє мати всім, і все то те без вибухів собі росте й цвіте. Мефістофель, Куди ж тобі? Усе тут ясно вам. Мене не вчи, я був при тому сам, я бачив сам той полох і той колот, коли вогонь з безодні плив, як плав, коли молоханий вловимий молот, куючи гори, скелі роздробляв, ще й досі видно всюди каменюки, а поспитай, хто кинув їх туди, хоч як учені бралися на штуки, але на стид і сором для науки не довели нічого їх труди, і тільки прості, темні люди, збагнули істину давно. І твердо знають, все це чудо, і чортом зроблене воно. Покаже всякий вам скиталець тут чортів міст і чортів палець. Фауст, цікаво справді нам постерегти, як на природу дивляться чорти. Мефістофель, а як би ми на неї ще дивились? Тут головне що ми їй прислужились, чорти, народ, на все велике здібний, їм скрізь давай розградіяж подібний. Але невже на обширі земному ти не знайшов принадності ні в чому? Відкрили ж бо тобі оці висоти, земні царства і їхні всі пишноти. Але тебе нелегко вдовольнить. Либонь, тобі нічого й не кортить. Фауст. О, маю я велику мрію. Вгадай яку? Мефістофель. Та це я вмію Побудувати собі столицю, міщанам клітку годівницю, Тісні в ній вулички й домки, базар, капуста, буряки. Різниці й ятки, сало й м'ясо, де мухи в'ються роєм ласо, і скрізь по городу всі дні багато смороду й крутні, там площі й вулиці широкі, будинки пишні та високі, а там, де брама запада, за свободою свобода, поглянуть любо скрізь коляси. І Пішоходи, і тарантаси, гармидер, галас, метушня, кишать людці, як комашня, а ти покажешся між ними і натовп криками гучними, Тебе захоплено віта, Фауст. Е, ні, то витівка пуста. Годуй, народ, учи, виховуй, держи його в теплі, в добрі, на дяку все ж не розраховуй, ли що бунтар на бунтарі, Мефістофель. А потім би припишний і розкішний, побудував собі дворець потішний, Серед полів, лугів, горбів, я б сад небачений розбив, А в ньому бархатні альтани, прихитро вряджені фонтани, алеї тіняві прямі. І гроти в лагідній півтьмі, між скель криштальні водоспади, перели каскади. У затишку там не один домок ховав би найпрекрасніших жінок, я б насолоджувався грою то і з одною, то з другою, не знаю, як кому мені жінки любіш у множині. Фауст. Модерна гить, сарданапали, Мефістофель, та хто ж їх може осягти твої величні ідеали? Чи не на місяць часом ти тепер скеруєш лід зухвалий? Фауст, і знов не те і на землі для діл великих місця стане, звершиться диво несказанне, Чим в мене сили замалі? Мефістофель, то слави ти бажаєш нині? Недарма був при героїні. Фауст, я влади прагну, володінь. Діла це суть, а слава тінь. Мефістофель. І все ж де візьмуться піти, Твої діла вікам явити і дуром. В інших дур живити. Фауст, де знать тобі, нецак лихий, чого бажає дух людський? Не зрозуміть тобі ні в вік, до чого прагне чоловік. Мефістофель, гаразд, як хочеш, так і буде. Открий мені свої причуди. Фауст Дивився я на море, неозоре, що ненастанним виром вирувало, розгойдувало круто хвилі гори, і плоский берег рвійно штурмувало. Тоді мене досада узяла, бо вільний дух, що цінить всі права, Обурюється щиро проти зла, не терплячи сваволі торжества. Гадав я перш, то Просто гра випадку. Дивлюсь, вода під геть пішла, покинувши все те, що здобула, а прийде час, то почина спочатку. Мефістофель до глядачів подумаєш, велика новина, наш брат, се сотні тисяч років зна. Фауст, провадить запально далі. Отак вода безплідна, як безвіддя, на береги поширює непліддя, здіймає хвилю раз у раз страшну І затоплює пустельну мілину, пограються валиті шаленисті і йдуть назад без жодної користі. До розпачу доводить розум мій, безцільна сила яросних стихій. І рветься вже туди мій дух крилатий. От з чим боротись, от що подолати, І це можливо хай хоч як буя свавільна й дика, водна течія, а є й на неї греблі та загати. Найменший горбик мусить оббігати, в найменшу ямку мусить уступать. Отож і став я думать і гадать. Як осягти рідкої насолоди, як одвести від узбережжя води, як побороти непокірний вир і звузити вологи той шир? Обміркував я зріло це завдання. Ти ж поможи здійснить моє жадання. Праворуч позаду глядачів здалека чути згуки барабанів. І військової музики. Мефістофель. Це річ легка. Ти чуєш, що за гам, Фауст, і знов війна, Це прикро мудрецям. Мефістофель. Війна чи мир розумним треба бути і все собі на вжиток повернути. Хто скористав нагоду, той і прав, сприяє доля. Фаусте. Не прогав, Фауст, ти загадки мудровані облиш, висловлюйся простіше і ясніш. Мефістофель, дізнався я, як був іще в дорозі, що добрий цісар нині у тривозі, його колись удвох ми веселили, йому скарбів облудних уділили, і він гадав Його весь світ. Він трон обняв за юних літ і з того висновав фальшиво, що нібито цілком можливо великим царством правувати і водночас розкошувати. Фауст, яка помилка, хто тримає владу, її саму хай має за відраду. Хай у собі високий дух плека, що не збагне ані душа людська. На ближчим тільки задум свій з'ясує, звершилося і цілий світ дивує. Так буде він найвищий над всіма, Розкошування ж, і гідність одніма. Мефістофель розкошував не згірше цісар наш, а в царстві тут постав розгардіяш, Старей мале бунтує. Свари, чвари, грізня, різня, грабунки і пожари, міста повстали на міста, а надворянство чернь проста. Вмирян з попами ворожнеча, усюди розбрат, колотнеча, розбій, убивство, бешкет у церквах, купці й мандрівці гинуть по шляхах, усяке тут за зброю узялося божить, бороться, так воно йшлося. Ішлось, кульгало, падало, вставало, аж поки врешті покотом упало. Мефістофель нікого перше не вражав цей стан, бо кожен думав сам собі, я пан найменші й ті поводились зухвало, і от найкращим тут терпцю не стало. Розумні встали, й кажуть, де та власть. Що нам життя спокійне, мирне дасть. Не може цісар, чи не хоче того, то оберімо іншого якого, нехай сваволю усмирить і буде нами володіть, спокою, гледючи, святого. Фауст. Попівщина, Мефістофель, попий зробили це, щоб убезпечить повне черевце, вони поспільство сколотили і ворохобню освятили. Отцір той, наш приятель старий, іде сюди, чи не в останній бій. Фауст, а жаль його він добрий був і щирий. Мефістофель. Покіль живий, не трать у щастя віри. Ходім, сердегу визволим з біди. Врятуймо раз. А може, й назавжди хто зна, що в небі зорі написали. Всміхнеться доля, знайдуться й васали. Виходять на гір'я і оглядають військо, розташоване в долині. Знизу чути барабанний бій і військову музику. Позицію обрали дуже вдало, щоб виграть бій, за нами діло стало. Фауст якого тут чекать добра? це все мана, це все мара. Мефістофель перемагає завше вмілий, не забувай великих цілий, і ні на що не потурай, як цісарю, на поміч станеш, у вічну державу дістанеш безмежний прибережний край. Фауст, ти діяв скрізь і тут подій. Візьмись на штуки й виграй, бій. Мефістофель. Тепер тобі можливість дам. Цим разом ти командуй сам. Фауст. Висока честь хочеть для кого командувать не тямлячи нічого. Мефістофель. Як генеральний штаб працює, фельдмаршал втоми не відчує. Давно я ждав великих справ, військову раду сформував, я сил гірських заздалегідь, тепер їх знай у хід пустить. Фауст, я бачу он де збройний стан, чи ти підняв усіх горян? Мефістофель? Ні, квінтесенцію саму, як пітер Сквінс, я з них візьму. Увіходять троє дужих. Мефістофель. Дивись ідуть мої герої. Вони, як бачиш, різних літ, у різнім одязі й зброї, та всі воюють так, як слід. До глядачів. В наш час скорили всі смаки, лицарські панцири і лати, але горичні вояки напевно будуть успіх мати. Рубай, Молодий, легко озброєний, строкато вбраний. Хто йде на мене смільчака, одним ударом перекину, а боягуза, що втіка, однак піймаю за чуприну. Хапай. Середніх літ добре озброєний, багато вбраний. Та бійка, байка ні до чого. Даремний перевід часу, бери хапай, що тільки мога, в цім бачу я життя красу. Тримай. Старий, важко озброєний, просто вбраний. І в тому теж пуття немає. Добро не знать, куди спливає, коли не вмієш берегти. Брать добре, а тримати краще. Я не пущу на призволяще, чого вдалося осягти. Всі сходять у долину. Напередгір'ї. Знизу чути барабани й військову музику. Напинають цісарський намет Цісар, головнокомандувач, гайдуки. Головнокомандувач. Тут буде. Непогане бойовисько, в цей діл, закритий із усіх боків, стягнули ми все наше військо. Найкращий вибір я зробив. Цісар, чи добрий він саме покаже діло, та відступать, як і тікать, не мило. Головно командувач, дивись, як правий фланг розташувавсь. Для тактика цей кут якраз придавсь. Не дуже круто, та й не так приступно. Нам вигідно, а ворогу пагубно. Поміж оцих хвилястих кучугур нам не страшний кінотників алюр. Цісар, я задоволений тобою. Гаразд отут і бути бою. Головнокомандувач. А он в самій долині на краю стоїть фаланга в бойовім строю, мечі, булатні й списи стальні виблискують у раннім тумані, клекоче грізно вже потужна рать, усі жагою подвигів горять. Побачиш скоро міць рішучих мас, зухвалий ворог не здолає нас. Цісар, уперше, бачу, цей незламний гарт тут кожен воїн. Двох напевне варт. Головнокомандувач, про лівий фланг то нічого й казать. Самі богатирі ні втять, ні взять. Окрили близьком зброї кручі скал, загородили щільно перевал. Я бачу вже, що тут то вороги в кривавій січі згинуть до ноги. Цісар, то все мої лукаві родаки. Брати й свати, кузени і дядьки, сваволячи, ламаючи закон, вони гуртом розхитували трон, усобицями царство потрясли, і врешті бунт на мене підняли. Сюди, туди хитався перш народ, а там пристав до ницих воєвод. Головнокомандувач, ось вістовник біжить із гір у уристь. Якби він нам приніс хорошу вість, перший вістовник, ми на вивідки ходили, і туди, й сюди пройшли, та новини лиш немилі вам із краю принесли. Зберегло багато вірність владі цісарській твоїй, тільки ж черні непокірність їх утримує від дій, Цісар. Себе лише тепер пильнує всякий. Ні честі, ні обов'язку, ні дяки. І не втямки всім себелюбцям тим, Горить сусід і в них займеться дім. Головнокомандувач, ось другий вісник ледве суне схилом, здорожився, тремтить бідак всім тілом. Другий вістовник. Ми дізнались, як чинився, закрутився Веремій. В них зненацька появився імператор там новий, а за ним, як темна хмара, йде затуркана юрба, мов овець дурних отара за баранчиком стриба. Цісар, цей самозванець на руку мені. Свій сан тепер ціную я вдвійні, лиш як солдат одяг я цю броню, велику справу нині бороню. Серед блискучих і забав, завжди по небезпеці я скучав. За радою недбалих двораків я грав у кільце, а про турніри снив. Не одвертай од воїн ви мене, було б уже ім'я моє гучне. Як полум'я круг мене вирувало, в грудях відчув я силу небувалу, стихія йшла на мене в люті дикий. То був міраж, але міраж великий, свою колишню здержливість байдужу, я славним ділом нині долужу. Висилає Герольдів викликати на герць самозванця. Увіходить Фауст, у панцирі, в шоломі з напівопущеним заборолом, троє дужих одягнені й озброєні, як було вказано вище. Фауст, прийшла до вас нежданна допомога і дуже мене завадить осторога. Ти знаєш, може, що гірські народи, очитані в святім письмі природи, покинувши давно рівнини бідні, ці духи стали горам, ніби рідні, серед ущелин темних і провалів, у благородних випарах металів то зводять речовини, то розводять. І досвідом завжди нове знаходять. Вони легкими пучками узори із мінералів створюють, прозорі, і крізь кристал мовчазний, знахарі вбачають все, що діється вгорі. Цісар, я вислухав усе, що ти казав, але, мій друже, переходь до справ. Фауст Нурційський славний некромант сабінець, твій вірний раб прислав тобі гостинець, вже смерть його надходила зловіще, вже хмиз тріщав, курилося кострище, сухі дрова горіти почали, видаючи дух сірки і смоли, де люди б не спасли ні бог, ні біс, там ти йому визволення приніс. Він лиш тобі завдячує життя і відданий до самозабуття. Від того дня про себе він не дбає, зірки і глиб про тебе лиш питає. Він повелів, щоб ми сюди летіли Тобі на поміч. В гір великі сили, живці природи в них нестримно б'ють. Тупі попи все те чаклунством. Звуть, Цісар, в день радощів, коли гостей багато до нас приходить на веселе свято, хвилюючися натовпом безкраєм, ми раді всім і кожного вітаємо, але ще більше той для нас жаданий, хто нам одважно у пригоді стане, кого і небезпека не лякає, коли непевна доля нас чекає. Проте прошу вас в цю врочисту мить, охочі руки від мечів прийміть. Шануйте час, коли тут тисячі, знесуть за нас чи проти нас мечі, всяк стій за себе. Хочеш мать корону, сам докажи, що ти достоїн трону. Я хочу вбити власною рукою напасника, порушника спокою, що зве себе країни владарем. Васалів паном армії вождем. Фауст, похвальна річ великих діл жадоба, та головою важить неподоба. недаром же оздоблений шолом блищить над мужнім, сміливим чолом, та ж тіло все ніщо без голови засне вона всі члени неживі, болить вона. Се тіло біль зборов, одужає, і воно здорове знов. Тоді й рука вершить свої діла, там щит над головою підняла, а там пустила вхід уже й меча, і на удар ударом одвіча тоді удачу має і стопа, поверженим на шию наступа. Цісар. Такий і в мене гнів на супостата. Я хочу ланця потоптом стоптати. Герольди вертаються. Нас, герольдів, там сьогодні прийняли не по заслузі, наші речі благородні, підняли усі наглузи. Цісар ваш, його ж нема, він пропав, він щез, і слиз. Хто ж його і спогадає, як не казка, жив колись. Фауст, що не приймають виклику до герцю. Се нам, твоїм прибічникам по серцю, надходить ворог, рветься в бій, дружина, вели почать, сприяє нам хвилина. Цісар, командувать, не буду цього разу. До головнокомандувача, ти будеш війську за князю. Головнокомандувач, хай правий фланг на ворога руша. Що лівим флангом саме вгору суне, хай щирий вірне військо наше юне напаснику дасть добре от коша. Фауст, хай цей герой, відважний запальний, не гаючись, до тебе стане встрій, віллється в цю громаду бойову і всім покаже звагу вогневу, показує направо. Рубай виступає наперед. Хто з ворогів навернеться лицем, тому я миттю обіб'ю всі щоки. Хто тил покаже повалю михцем, не розбере де плечі, а де боки. Коли усі бійці твої мене наслідувать готові, то скоро вражі гультяї потонуть геть у власній крові. Пішов. Головнокомандувач. Середня рать! Нехай іде у діло, являючи свою розумну силу, правіше вже змішались вороги, спинити нас у них нема снаги. Фауст, показуючи на середульшого. Нехай і цей пристане у загін, пруткий меткий усіх захопить він. Хапай виступає наперед. З геройством війська мусить побіч, стоять сподіванка на здобич, хай буде всім одна із мед, вождя ворожого намет. Йому недовго там пишаться, я в першій лаві знай завзяться. Підбирайка маркітанка тулиться до нього. Хоч я йому і не жона, проте й не зовсім чужина. Багатий визрів урожай, а жінці, звісно, тільки дай, вона ні на що не зважа. Вперед, убій, гуляй, душа. Обоє пішли. Головнокомандувач, на лівий фланг під тії стромовини, свій правий фланг напевно ворог двине, стоятимуть там наші валом вал, Щоб захистить узенький перевал. Фауст показує наліво. Прийми й цього до себе у солдати. не вадить сили сильному додати. Тримай, виступає наперед. Про лівий фланг не клопочіться. Держать, що є, мені не вчиться. Що береже старий вояк, того і грім не втне ніяк. Пішов. Мефістофель. Сходить з гори. Дивіться з поза скель стрімчастих і споза виступів зубчастих ідуть, розсипавшись, горою, нові бійці при добрій зброї, щити, мечі, шоломи, лати, нам варто їх у бій послати і миттю зроблена робота. Тихо до тих, що знають, а хто й відкіль моя турбота. Я не ловив даремно гав, всі арсенали обшугав, а там, у незворушній тиші, вони стояли, кінні, піші, колись владики грізні та вельможні, тепер слимачі домики порожні. Я поселив усяких там привидь середньовіччя треба ж підживить. Нехай у них чорти із різних сект. Вони не згірший справлять тут ефект у голос. Чи чуєте вперед вони вже мчать, і зброєю погрозливо брящать. вже майорять пошарпані прапори, що вирвались нарешті на простори. Ви бачите народ старий, охоче йде на бій новий. Зверху чути грізний суремний гук. Вороже військо непомалу завагалося. Фауст вже затьмарився в коло обрій, лиш де не де грізний, недобрий, червоний сполох спалахне, кривавим блиском зброя грає, ліс, гори, небо, все вступає у це побоїще жахне. Мефістофель, наш правий фланг. Короб роб'ється, та над усіми видається завзятий велет Ганс Рубай. до нього й чорт не підступай. Цісар одна рука знялася вгору, Здесятирилася здесятерилася в ту ж пору, Непевні творяться діла. Фауст, ти чув про маривні мережі на сицилійськім узбережжі, У білий день химерна мла. Там коливається в повітрі. Фауст, ти чув про маривні мережі на сицилійському узбережжі? У білий день химерна мла там коливається в повітрі, виводить візерунки хитрі, Снує видіння без числа. То колихливими містами, то мрехтливими садами. Порожній простір вистила. Цісар, що то за знак? На гострі піки упали раптом світлі бліки, і наших лав списи блискучі окрили вогники скакучі. Я бачу в цім, який чар Фауст. Розхмур, о, царю, чоло хмуре, то знак зичливої натури. Нам світять дивні діоскури, що бережуть плавців від бурі, вони підсилять наш удар. Цісар, а хто скажи і задля чого нам шле природу на помогу, який незнаний володар? Мефістофель. Не хто, як той мудрець великий, що відданий тобі навіки. У нього аж душа болить. Що йдуть на тебе супостати, щоб добродійця врятувати, готов він голову зложить. Цісар, у час коронаційного параду, хотів я зразу вивірити владу. На чим не став я довго обирати, звільнив сивобородого від страти. Я зіпсував попівству на солоду, хоч добре знаю, сам собі на шкоду. Невже аж нині через стільки літ пожну я діла радісного плід? Фауст, добро сторицею воздасться. Зверни свій зір у неба вись, то знамення тобі дивись, воно віщує певне щастя? Цісар орел ширяє в небесах, а слідом гриф потворний птах. Фауст, вважай, то справді добрий знак, бо гриф то міф, чи так, чи сяк, та де б та вигадка могла здолати справжнього орла. Цісар кружляють широко кругами і раптом близь уже зійшлись, один у одного впились, щепились люто пазурами. Фауст, дивися, Гриф уже підбивсь, узнав, що значить хист орлиний, і, опустивши хвіст ливинний, за верховіттям бору скривсь. Цісар, нехай по цьому знаку й буде. Приймаю з радістю це чудо. Мефістофель праворуч. Наших воїв тиск завзятий, крушить міць. Ворожих ратий гуркіт, клекіт, брязкіт, торох. Вже подавсь направо в ворог, і безладна ця навала й інші лави захитала. Наше військо невгавуще вправо вдарило ще дужче, на фаланги ослабілі, як розбурхані хвилі, сила з силою другою шаленіють у двобою. Краще й вигадать не змога. Наша буде перемога. Цісар зліва до Фауста. Глянь, чи ж нашому загону утримати оборону? Чи каміння їм не стало? Вже узято нижні скали, з верхніх теж отходять наші, лізуть, сунуть маси вражі вище й вище, далі й далі, може, вже на перевалі? Ваші засоби нечисті. З них немає нам користі. Пауза. Мефістофель. Ось мій один і другий ворон летять похмуро й суворо, боюсь, що вісті злі несуть. Цісар, їх вигляд збуджує неспокій. Від скель, де бій кипить жорстокий, вітрила чорні їх женуть. Мефістофель. До воронів сідайте лиш мені на двуха. Той не загине, хто вас слуха, ви справите на вірну путь. Фауст до цісаря. Ти чув про пошту голубину. До рідних гнізд в свою країну ті птахи линуть з далини, і ці нам служать службу щиру, лиш голуб вісник задля миру, а ворон. Вісник для війни. Мефістофель. Діла у нас, як мідний шелях. Глядіть на тих стрімчастих скелях, героям трудно припада. Вже вороги взяли висоти, а вдасться їм прохід збороти, то буде нам гірка біда. Цісар, отак мене ви підманули, в сильце лукаво затягнули. Аж страшно на душі стає. Мефістофель, Держись, кріпись, ще вихід є, терпіння й хитрощі в притузі. Кінець завжди бува трудний, ще є у мене вірні друзі, лиш дай мені свободу дій. Головнокомандувач увіходить. Ти з дуросвітами зв'язався. Весь час я сумнівом терзався, їх поміч лихо принесла. Відходу бою я в Хто починав, нехай кінчає, я відмовляюсь від жезла. Цісар, сховай його до кращих днів, і ще ж нам доля усміхнеться. А що до цих чарівників, у них зневірився в кінець я. До Мефістофеля. Же зла тобі я не віддам, його інакші носять люди. А зрештою, командуй сам. Побачимо, що з того буде. Іде в шатро з головнокомандувачем. Мефістофель. Ну, що ж я не помру з жалю. Нехай тобі патик хрещатий, а нам з ним нічого почати. Фауст то що ж робить. Мефістофель? Я все зроблю. Гей, ворони, не гаючий хвилини, до озера, де граються ундіни, нехай сюди уявні води шлють. Жіночі штуки трудно нам збагнути. Так віддаляють видимість от суті, Що видимість покажеться за суть. Пауза. Фауст, Озерним дівам наші чорнокрили напевне непомалу підлистили, вода вже проступає тут і там, там, де були сухі і голі скали, джерела бистрі буйно бити стали. Неждане лихо ворогам Мефістофель, Така диковинка зляка і боягуза й смільчака. Фауст. Джерела ті зливаються в потоки, що ринуть невтриманно на всі боки, вирує шумовиння хвильове, вже поняла вода площини скальні і пінячись у ярості навальні, каскадами, лункими в діл реве. Тут героїчний опір неможливий, усіх знесе могутня сила зливи, мене самого острах огорта. Мефістофель уже й злякався, Ця водяна морока не для мого, а для людського ока. Мені ж дивиться просто сміхота. Всі мечуться, як в пеклі грішні душі, і плавають кумедно так на суші, бо думають, що тонуть у воді, що їм уже заляло рот і уші, усі в страшному сум'яті. Ворони вернулись. Володарю, ви добре послужили. Та спробуйте тепер і власні сили, Летіть у таємничі кузні, де карли трудяться союзні, метал і камінь куючи, нехай скують огонь пекучий, яркий, блискучий і тріскучий, Ті чарівничі ковачі, хоча могутні Блискавиці й падучі зорі з зоряниці у літню ніч не дивина, та блискавки поміж кущами, зірки шипучі під ногами, то буде ява чарівна, добитися того відразу, уживши просьби чи наказу. Ворони летять, усе робиться, як велено. Мефістофель. окрила тьма ряди ворожі, Ідуть, немов на бездорожжі, то тут, то там в юнкі сліпучі, мигочуть вогники летючі. Та до таких жахливих штук потрібний ще не світський гук. Фауст, ті лати, що німіли в склепній тиші. На вільнім вітрі стали здоровіші, Забряскали, завили, загули, Різноголосий шарварок звели. Мефістофель, Тепер не буде їм угаву, Щепились, за лицарську славу, як у блаженну давнину, і рук і ніг блискочуть шини, неначе гвельхи й гібеліни продовжують свою війну. В них ворожда спадкова, вічна, непримиренна й невідклична, Щинили бійку знов страшну. В чортівських гульбищах до речі Оті партійні ворожнечі та Очайдушная гризня. І тут той дух ляка панічно регоче дико, сатанічно, Долину жахом і сповня. В оркестрі бойовий шум, що врешті переходить у бадьорі маршові мотиви. У шатрі Самозванця. Трон, пишна обстановка. Хапай підбирайка. Підбирайка Сюди ми першими прийшли. Хапай. Летіли швидше, ніж орли Підбирайка які багатства тут лежать. З чого почать і чим кінчать? Хапай. Немає ліку тут скарбам. Що потягнуть не знаю, й сам. підбирайка. Ті килими собі візьмім, незручно спати на твердім. хапай. отак крицева булава мене до себе порива. підбирайка. он позлотистий кармазин, мені давно вже снився він. Хапай, бере зброю. Ця штука виручить завжди. Махнув, убив і далі йди, а ти вже силу нагребла то все якогось барахла. Покинь одежу й килими, цю скриню краще підніми. Одне лиш злото щире там, на плату найманим полкам. Підбирайка, такої вбивчої ваги не підійму, нема снаги. Хапай, ось нахилися на хвилину, то я піддам тобі на спину. Підбирайка. Ой ой. Зніми його скоріш. Важкий тягар ламає криж. Скринька падає і розчиняється. Хапай. Ото добро. Ото скарби. Нужно літай. хапай, гриби. Підбирайка присідає навпочіпки. Якби хоч пелену набрать. То буде нащо погулять. Хапай. Ну, годі, йди бо час мина. Вона встає. Гай гай, дірява пелена, і ще розгубиш на путі усі монети золоті. Гайдуки. Чого залізли ви в шатро? Це імператорське добро. Хапай. Ми в битві важили життям. Трофеїв часть належить нам. Споконвіків ведеться так. Бере із ворога вояк. Гайдуки. А в нас такий звичайний влад не мусить грабити солдат. Узявся цісарю служить, то честю треба дорожить. Хапай, та чесність вашу знаю я. Їй контрибуція ім'я. Того ж ви поля ягоди і у вас пароль давай сюди. До підбирайки Тікай, не кидай, що взяла, нам зіпсували тут діла. Ідуть геть. Перший гайдук, чи ба нахаба, ще й повча. Чом ти не дав йому ляща? Другий. Мені, мов силу одняло. У них непевне щось було. Третій Мені аж світ в очах затьмивсь, то я гаразд не роздививсь. Четвертий, скажу без зайвих балачок, гарячий випав нам деньок у моторошній духоті. В несосвітеннім сум'яті вперед ми рвались без ваги і никли всюди вороги. І млою очі повело, в ушах дзвеніло і гуло. Хоч ми в бою перемогли, а як сказати б не могли. Увіходить цісар з чотирма князями. Гайдуки виходять. Цісар, ну, як би не було, а наша перемога. Розбиті вороги тікають якомога. Стоїть порожній трон зрадливе є добро, у пишних килимах блищить на все шатро. В повазі цісарській ми будем тут чекати, поки прийдуть до нас народу депутати. У тішні вісті вже йдуть з усіх усюд, все втихомирилось до нас прихильний люд. Хоча зв'язались ми в бою з чарівниками. Проте подужили ми власними руками. Буваю, в боротьбі випадком пощастить, на ворогів згори каміння й кров дощить, печери загудуть від громового хору, дух в'яне в недруга, а в нас росте угору, подолений терпить на ругою хулу, звитяжець гордівник до неба шле хвалу. Вторує все йому покірне і слухняне, Тедеум лодимус, з мільйонів глоток гряне. Та в цей врочистий час я радше зазирну, смиренно у душі своєї глибину. Хай замолоду принц, недбало час гайнує, дійшовши повних літ. Його він оцінує, і з вами чотирма до спілки я стаю, Щоб правити вдому в дворі і всім краю до першого ти, князю, всі війська розсудливо розставив, і в вирішальну мить геройськи їх направив, нехай і в мирний час твій досвід їх навча. Тобі, фельдмаршале, вручаю я меча. Фельдмаршал. Так, вірна армія спасла тобі корону, і пильнуватиме твоїх земель кордону. Вбезпечим супокій, та й будем пити мед у замку, прадіднім справляючи бенкет. Тоді з оцим мечем я побіч тебе стану. Твоїй величності являючи пошану. Цісар до другого Ти смілий чоловік і ввічливий разом. Будь оберкамергер, керуй моїм двором, двірською челяддю нелегко управляти. Не служить, як би слід через одвічні звади. Ти прикладом своїм зумієш напутить, як цісарю й двору належиться годить. Оберкамергер, Я буду діяти по загаду царському сприяти доброму, не шкодити й лихому, будь щирим і прямим без хитрості й крутні. Ти не зневірися, володарю в мені. А перед учтою мені дозволиш потім подать тобі води у тазі ще розлотім, і персні потримать, ти руки освіжиш, і врадує мій зір твій вид іще світліш. Цісар, у мене сила справи, і зараз не до свята, але попереду ще радощів багато. До третього. Ти будеш стольником. За ловами гляди, піклуйся птичнею, в фільварках лад веди, Я обиратиму улюблені потрави, а ти повсякий час пильнуй своєї справи. Стольник, я з радістю готов томитися постом, поки величності не вдовольню цілком. Настачим з кухарем тобі всього до строку, далеке зблизимо, прискорим пору року, та їжа рідкісна тебе не приверта, тобі понад усе здоров'я й простота. Цісар до четвертого. Коли вже в нас якось про учти тільки й мови, ти будеш чашником, юначе мій бідовий, ти пильно дбатимеш, щоб наші погреби смачними винами повніли щодоби, та щоб не втратити високої довіри, сам у веселощах завжди дотримуй міри. Чашник. Мій пане, честь таку приймаючи, юнак, стає мужчиною, не щуєшся як. Бенкету славного, чекаючи терпливо, я цісарський буфет обставлю на продиво, надбаю посуду, все злота та срібла. Тобі ж я виберу бокал з тонкого скла зі скла венецького, що дивну силу має, виновнім кріпшає, проте не оп'яняє. Звіряймось сміливо. Надію, чудо, чар та здержливість твоя то ще цінніший дар. Цісар, усе, що я сказав у цей момент важливий, як істину святу надійно сприйняли ви, на слово цісаря, ви можете вповать, Та є у нас грамоти і підпис, і печать, щоб слово ствердити. А ось, мов нарочито, сановний муж іде цю справу докінчити. Увіходить канцлер архієпископ Цісар. Коли в склепіння пруг Останній камінь ліг, говорить чоловік я дім навік воздвиг. Ось четверо князів ми міркували пильно. Як нам двірські діла уряджувати спільно, а для впроводження державних суто справ собі я п'ятеро довірених обрав. Маєтності ми ви усіх затьмить повинні, тому й поширюю я ваші володіння, всі добра зрадників між вами поділю, вас можновладцями потужними зроблю. Даю вам привілей. Збільшать наділи віном, міньбою, куплею чи іншим правим чином, вживайте повністю всіх вольностей і прав, що здавна наш закон князям удільним дав, хай вашим присудам скоряються підданці, не апелюючи до жодних більш інстанцій, нехай подушний чинш ідуть вам звідусіль. Карбуйте золото, беріть руду і сіль, за вірну службу вам подякувати маю, тож вас до зверхника найближче підіймаю. Архієпископ, ми вдячні глибоко за все, що дав ти нам, підсилюючи нас, ти дужчаєш і сам. Цісар, ще й вищий привілей вам хочу доложити. Для царства я живу і ще бажаю жити, та тіні пращурів нагадують мені про неминучий край земної суетні Настане і моя година помирати, тоді ви мусите наступника обрати, хай пануватиме вінчаний володар У мирі й лагоді без міжусобних чвар. Канцлер із гордістю в душі. З покорою в поставі Вклоняються тобі державці величаві. Допоки щира кров по жилах творить круг, ми тіло, що твій дух проводить легко в рух. Цісар, нехай ці рішення несхибні і незломні, Увічнить грамота на всі часи потомні. В своїх маєтностях ви вільні володіть, але з умовою нічого не діліть. Хоч як побільшити ви згодом дар монарший, усе те в спадщину хай син дістане старший. Канцлер, Я на пергамені спишу оцей устав, щоб він імперії благим законом став. Хай канцелярія тоді печать приліпить. І підпис твій святий усе навіки скріпить. Цісар, тепер ідіть собі і міркуйте в самоті Про цей великий день, єдиний у житті. Світські князі виходять, духовний залишається і промовляє патетично. Твій канцлер геть пішов. Єпископ тут лишився. Пересторогу дать володарю рішився, уболіваючи по батьківськи за ним. Цісар, у цей веселий час чи можна бути сумним? Архієпископ, вбачати мушу я Зі скрухою гіркою, Помазану главу в союзі з сатаною. Хоч ти й посів престол, на тому не кінець, чи приймете Господь і папа наш отець? Коли про ці діла Петрів намісник знає, він царство грішне святим огнем скарає, бо в ньому ти збудив іще в ту пору гнів, Коли в вінчання день чарівника звільнив. З твого вінця упав найперший промінь ласки на кляту голову не з божої указки. Покайся ж хоч тепер і не гніви святинь, з добра неправого посильну лепту кинь. Одай ті пагорби, де твій намет пишався, Де з злими духами блюзнірськи ти єднався. Де слухав ти словес лихого князя лжі, ти монастир святий побожно заложи. Ліси навколишні, що ген удалі мріють, гірські пасовиська, що буйно зеленіють, озера рибнії і ріки, й струмки, що у долину мчать і звивисті шумки, І долину всю, даруй обителі священній. За щире каяття сподобися прощення. Цісар, за ці тяжкі гріхи я й сам себе виню, постав же сам, як знай, границі наданню. Архієпископ, на місці, де тебе уведено в спокусу, вели спорудити храм Господу Ісусу. Вже бачу духом я. У гору мур росте, промінно світиться Убранство золоте, Встає олтар і неф, вивершуються хори, і хрест зове мирян До віри і покори. Благочестивий люд прямує в божий дім, бо перший дзвін загув, як благовісний грім З дзвіниці гострої, що в небо гін корветься, І грішник молячись. Людиною стається. У день освячення, то буде втіха нам, вшануй присутністю своєю новий храм. Цісар, нехай же здійсняться ці намисли натхненні, во славу Господу, мені на розгрішення. Діяння те, мій дух угору піднесе. Архієпископ. Як канцлер, я б хотів оформити це все. Цісар, виписуй грамоту на займища церковні, я підпишу її в одраді молитовній. Архієпископ пішов був уже при виході обертається, та дай церковникам довічний привілей на всякі податі. І відбутки від людей. Щоб храм оздобити велично, чи чимало буде нам коштовностей потрібно. А щоб на пустоші і воздвигнуть храм скоріш, ти частку здобичі віддати нам велиш. Та ще розпорядись, щоб люди приставляли нам камінь, дерево та й інші матеріали, а ми замвону їх, як треба, навчимо. Благословення їм на ревний труд дамо. Виходить, Цісар, таких тяжких гріхів я не робив ще з роду, оті кудесники ввели мене у шкоду. Архієпископ ще раз повертається, низенько вклоняється. Ти берег моря дав єретику тому. Погрожує од нас анафема йому, як не отпишеш ти і звідти на святиню усі повинності і чинш, і десятину. Цісар прикро. Але ж бо землю ту ще море покрива. Архієпископ. То почекаємо, аби були права, да не промовиться владичне слово всує. Виходить цісар сам, як так чинитиму, все царство роздарую.